До всесвітнього дня ювеліра в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відкрили виставку Миколаївські ювеліри. В експозиції представили понад 360 робіт, таких майстрів, як Анатолій Скляр, Валерій Храпенко, Володимир Тарнавський, Олександр Катілов. Це прикраси, посуд, побутові вироби з різних металів та коштовного каміння. За словами директора музею Сергія Рослякова, чиї роботи також стали експонатами. Ювелірне мистецтво на Миколаївщині має свою історію. 80-ті роки почала складатися дуже цікава компанія ювелірів в нашому місті. Причому тут такі дві волни, я би сказав, столкнулися європейська і восточна. Володимир Торовський спеціалізується на гравюрі. Чоловік займається цим мистецтвом 40 років. Наразі, крім виготовлення розносів та побутового посуду з різних металів, художник захопився різбою по шкарлупі страусиних яєць. Я гравірую не бор машини, як звичайно у нас везде вважається, що гравіри це те, що пишуть на подарках. Это не гравір, это фрезеровщик. У нього бормашина, у нього а у в руках резец. Олександр Кошміла виробляє ювелірні прикраси 30 років. За цей час чоловік створив їх декілька тисяч. Його улюблений матеріал це срібло та натуральне каміння, а улюблена техніка класична філігрань. За словами чоловіка, на творчість його надихає родина. А займатися цим мистецтвом художник почав випадково. Я в своє час працював на екваторі з лісарем, і робив кондиціонери. Ну, вже досяг такого рівня, що хотілося чогось більшого. І почав потихоньку цим займатися. Тим більше були такі метри, як Анатолій Анатолійович Скляр, Роберт Мартиросян, у яких можна було чему поучиться, Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, Мсн.